Війна в Україні гуртує не тільки українців. Весь світ підтримує і допомагає. Пан Ярослав – далекобійник. Перший воєнний ранок зустрів у Чехії. Про початок бомбардувань рідної землі йому повідомили саме чехи. Зайвих запитань не ставили. Одразу хотіли знати, як принести користь. До мене зразу підійшли, спитали, чи є що їсти, чи не треба гроші, чи можуть допомогти, може щось організувати на підтримку України, щось може... чи продукти якісь, щоб зносили, чи ще щось, дуже, так ставляться з співчуттям. З-за кордону звертаються до Львівської обласної військової адміністрації, чи до будь-якої іншої військової адміністрації, пропонує свою допомогу. Допомога підвозиться до кордону з Польщею, там ця вся допомога перевантажується у наші фури. Допомога стала матеріальною одразу. Мешканці Чехії почали зносити речі першої потреби, провізію, теплий одяг та матраци. Кожна фура забирає від 2 до 6 тонн гуманітарної допомоги для українців. Сьогодні на митний пост у Запитові пан Ярослав привіз цілу фуру карематів, які стануть у нагоді в укритті на лінії фронту і під час пошуку тимчасових домівок. Ну, всі, хто ще не загрузився, чекають далі, щоб загрузитись. Абсолютно всі хочуть допомагати і возити. То все треба. Що треба буде, будемо возити. Усе працює так. Водій забирає гуманітарну допомогу в іншій країні, для прикладу Чехії, перетинає кордон, дістається найближчої митниці, де розвантажує речі, щоб поїхати за новою партією. Повністю коридор зробили для такої допомоги. Я коли переїжджав, та буквально за пару хвилин переїхав кордон, і словаки, навіть ніякі бумаги, тільки подивилися, що допомога, і все зразу їдуть на Україну, щоб швидше доїхати. Зелений коридор, він є. Державна прикордонна служба повідомлена, поліція повідомлена, всі забезпечують безперешкодний перетин кордону і доставку необхідної продукції туди, куди потрібно. У розвантаженні допомагають мешканці Запитівської громади. Організовуються самотужки. Ніхто не хоче сидіти без діла. Пані Інна кілька днів тому була серед евакуйованих з Києва, а сьогодні веде бухгалтерський облік гуманітарної допомоги та пришвидшує надсилання необхідних речей. Не на камеру жінка каже, що запорука перемоги в особистому вкладі кожного, тому руки опускати не можна. Львівська обласна військова адміністрація звернулася до мешканців Львівщини, не тільки мешканців Львівщини, щодо потреби в великогабаритному транспорті. Через 3 години, якщо я не помиляюся, ми мали повністю закрити це питання. Станом на сьогодні є перелік зі 180 так званих фур, які готові виконувати завдання по перевезенню будь-якої допомоги. Напевно, якщо що треба буде, то знову треба буде їхати і привозити. Будемо допомагати, чим можемо. Якщо ви також хочете бути корисними, звертайтесь у Львівський штаб збору гуманітарної допомоги. Приносьте необхідне та приходьте допомагати. Гаряча лінія 098 941 62 36.